22 березня таксисти усього світу відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди ми вирішили дізнатися, як проходять трудові будні місцевих керманичів. Професія таксист виникла ще багато років тому і стільки ж користується популярністю та попитом. Здавалося б, що це не найскладніша з діяльностей. Проте тут мало бути лише водієм. До цієї справи повинна лежати душа. Я дуже люблю машини. Я все життя їжджу на машині. 40 років маю водійського стажу. І зато мені дуже любиться їздити з людьми, общатися з людьми. Я дуже люблю машину. Я люблю роботу за те, що я можу общатися з людьми. Я все життя пропрацював і завжди общаюся з людьми. Обрав я цю професію випадково, так як я проживав біля водіїв, таксістів. Мені було цікаво. І я придбав автомобіль і пішов я працювати в таксі. І вже працюю більше як 15 років. Ну, ця робота завжди є якісь нюанси. Треба бути терплячим, уважним завжди з людьми. Багато чого трапляється цікавого. Служби таксі працюють цілодобово, аби пішоходи мали змогу дістатись потрібне місце в потрібний час. Та не дивлячись на це, приємним є те, що графік роботи водії в змозі формувати самі. Я працюю, день відпочиваю. 12 годин. Зранку я тільки ранком, працюю тільки днем, вночі ні. Ранком з 7, вечором до 7. Робоча зміна починається із 7 ранку і до 7 вечора. Потім на другий день наступного дня із 7 вечора до 7 ранку. Цікавим є те, що керманичам нерідко довіряють транспортування дітей та навіть своє життя, коли потрібно якомога швидше дістатись до лікарні. Особливо, коли треба доставити людину в лікарню, і це потребує дуже швидкості. Це буває і в межах Мукачева, і за межі Мукачева. Це більшість, коли в роддом доставка або дитину в лікарню, яке поступає замовлення до диспетчера і виконується у першу чергу. Ви не повірите, що клієнти мені довіряють навіть дитину. Мама їде з дитиною в садочок і спішить на роботу. Мама виходить, а я дитину введу в садочок. Довіряють навіть дітей. Труднощі бувають на будь-якій роботі, та таксистам необхідно бути вкрай обачним, адже є в цій діяльності і чимало негативних моментів. Нюанси є в роботі то, що коли клієнти заказують машину і не виходять. Є такі єдинічні случаї, але таке буває. Нюанси нашої професії бувають, це зараз багато шахраїв і треба бути уважним, коли замовлення поступає до нас на фірму. Це доставка товару і люди туди можуть замовлення не забрати або ще додатково попросити гроші скинути на картку. От такі шахраї. Особливо це треба бути уважним у нічний час. Якщо виїжджаєш за межі міста, туди треба бути більш пильним. А так все в порядку. Та бувають і такі випадки, каже пан Микола, коли сам водій не хоче брати від пасажира плату. Дуже багато зараз людей їздять до лікарні і бувають такі случаї, коли навіть не береш за то гроші. Тому що видиш, людина така, що не в состоянні не дойти до лікарні і не заплатити. Та попри усе, вони готові і вдень, і вночі, незважаючи на погоду, доставити свого клієнта з пункту А в пункт Б. І зробити це так, щоб цей шлях був максимально комфортним та безпечним.